Який
і собі. Ми купували дерево структуру приватну злити, тому що це дерево м'яке і не краще дається уроки. Робили частину, не тільки матеріальний шелкам, піднімається та спілку. Другої тільної сторони така структура повністю видобана для того, щоб її полегшити і щоб з часу мене розсихалася. Пізніше скульптуру покривали такими білими ливкасом під білий мак і розписали позолоту. І так піднімалися до розбору, 50 літрів на раз. Часто використовують навіть два відра,